Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Прийняття бюджету Тернопільщини на 2020 рік перенесли на 13 січня. Сьогодні його не прийняли через те, що депутати облради пропонують внести до бюджету зміни, які ще потрібно обговорити. Ми знову переходимо на бюджет проїдання, а розвитку сьогодні в ньому поки що я не бачу. Депутати Тернопільської міськради проголосували за передачу кредиту від Європейського інвестиційного банку підприємству «Міськавтотранс». Цей банк надає 2 мільйони євро для купівлі автобусів. Термін позики – 13 років, пільговий період – 3 роки, відсоткова ставка за користування кредитом – 2,5%, гаситься щопівроку рівними частинами. У Тернополі розпочали складати іспит на водійські права з відеофіксацією в автомобілях. Наразі нововведення діє в тестовому режимі. На мою думку, відеостератор встановили для того, щоб учень міг подати, наприклад, якусь скаргу, якщо він ще не згідний. Відеостератор допоможе підтвердити, що він все правильно зробив. Прийняття бюджету Тернопільщини на 2020 рік перенесли на 13 січня. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, сьогодні його не прийняли через те, що депутати пропонують внести до бюджету зміни, які ще потрібно обговорити. Згідно з проєктом, доходи обласного бюджету становитимуть 2 мільярди 285 мільйонів 488 тисяч 800 гривень. Видатки обласного бюджету будуть такими ж, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, бюджет буде збалансованим. Продовжить Соломія Струс. Про проєкт бюджету області розповідає директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, бюджет 2020 року повністю забезпечує потреби заробітної плати бюджетникам. Власні доходи обласного бюджету на наступний рік складуть 732,5 мільйони гривень, що на 114 мільйонів гривень більше, як в бюджеті 2019. За рахунок цього ресурсу забезпечено підняття заробітної плати всім працівникам бюджетної сфери більше як на 10%, енергоносіїв на 8%, інших поточних видатків на 6%. Згідно з проєктом бюджету, найбільше грошей спрямують на такі сфери, як освіта – 646 мільйонів 600 тисяч гривень, капітальне будівництво – 611 мільйонів, охорона здоров'я – 382 мільйони 200 тисяч та соціальний захист населення – 109 мільйонів 900 тисяч гривень. Яким чином при розрахунку дохідної частини в нас ми бачимо зростання дохідної частини 114 мільйонів, при тому, що основним наповнювачем по обласному бюджету є ПДФО. Чи відповідають ці розрахунки реальній картині прогностичній, з якою ми стикнемося, і яка є впевненість фінансового управління, що при цьому проєкту обласного бюджету в нас буде не тільки його перевиконання, а й взагалі виконання по результатах року. Джерело наповнення обласного бюджету є щорічне зростання мінімальної заробітної плати, а також зростання єдиної тарифної сітки. Ми говоримо тільки про бюджетну сферу. Крім того, відкриваються нові робочі місця, де теж буде зростати заробітна плата. Депутати прийняли проєкт за основу. За 46 рішення прийнято. Потім майже 2 години депутати вносили пропозиції до проєкту. Жодну з пропозицій не підтримали. За 27 рішення не прийнято. Близько 17:30 голова облради Віктор Овчарук закрив пленарне засідання. Він прокоментував, чому депутати не прийняли бюджет на наступний рік. Ми не розуміємо, якщо чесно, яка буде медична послуга. Ми не розуміємо, чи наші заклади зможуть сьогодні конкурувати і отримати достатньо коштів. Ну це, я не вважаю, це час йде на місяці. Тобто, якщо за місяць не отримає зарплату, людина не отримала. І це буде борг наростати. І буде наростати і розрахунки за заробітну плату. Тому тут дуже багато питань. Того ми просили, щоб ми закомунікували це. Вчора було обумовлено, на ці погодження не пішли. Наступна пропозиція у нас була, це кошти, які на місцеві дороги зайшли, відповідно до субвенції, так, на кожну область, відповідно до кількості доріг, розподіляється субвенція на ремонт поточної і середньої доріг і їх обслуговування. Ми також запропонували свій варіант виходу. Давайте депутатський корпус Тернопільської обласної ради забере на своє комунальне підприємство
для того, щоб можна було врегулювати ці питання. Ми знову переходимо на бюджет проїдання, а розвитку я сьогодні в ньому поки що я не бачу. Все одно ми живемо перший місяць, поки виписуються довідки бюджету, вони по 1.12, тобто проблем немає. І тому ми дали цей час до 13 числа дати можливість проговорити ті питання, які сьогодні цікавлять депутатський корпус. Соломія Строз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2019 році доходи бюджету Тернопільщини становили 6 мільярдів 193 мільйони гривень, видатки – 6 мільярдів 192 мільйони гривень. Сьогодні депутати Тернопільської міськради на 44-й позачерговій сесії проголосували за передачу кредиту від Європейського інвестиційного банку підприємству «Міськавтотранс». Вчора угоду про цю позику з Європейським банком підписали Міністерство фінансів України, Міністерство інфраструктури України, міський голова Тернополя та директор «Міськавтотрансу». Євроінвестбанк надає 2 мільйони євро для купівлі автобусів. Більше про це в сюжеті. Позачергову сесію відкрив о 13-й годині міський голова Тернополя Сергій Надал. За результатами реєстрації в роботі позачергової 44-ї сесії беру участь 30 депутатів, оголошую позачергову 44-ту сесію міської ради відкритою. Питання, яке сьогодні розглянули депутати – угода про надання позики 2 мільйони євро для купівлі автобусів. Підписали її 26 грудня, каже начальниця управління економіки міськради Тетяна Корчак. Дана угода вже підписана Міністерством фінансів, Міністерством інфраструктури, міським головою та директором КП. Проте вона вступає в силу після затвердження на розгляді міської ради. Термін позики – 13 років, пільговий період – 3 роки, відсоткова ставка за користування кредитом – 2,5%, гаситься щопівроку рівними частинами. І «Міськавтотранс» зобов'язаний сплатити Мінфіну плату за користування даним кредитом в суму 0,5% річних від вибраної суми, які він вибере з даного проекту. Прошу підтримати даний проект. 32 за. Дякую. Тетяна Курчак повідомила, що мають купити 15 автобусів. Їх придбають наступного року. Буде оголошена закупівля, буде оприлюднено в системі «Прозоро». Як тільки буде визначений переможець і укладений договір, буде йти постачання автобусів. Відповідно, будуть надаватися кошти Міністерством фінансів на оплату постачання тих автобусів. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Комунальне підприємство «Міськавтотранс» не має жодного автобуса у власності, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, 52 автобуси, які їздять містом від «Міськавтотрансу», це підприємство орендує. Це автобуси марки «Еталон», «Богдан» та «Іван». Комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» має у власності 24 великі низькопідлогові автобуси, з них 21 марки «МАН» і 3 «ЛАЗ». З нового року для міста закуплять ще 20 автобусів. У Тернополі розпочали складати іспит на водійські права з відеофіксатором в автомобілях. Наразі нововведення діє в тестовому режимі. Про це повідомив речник Тернопільського сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Василь Барановський. Для чого іспит з керування тепер знімають на відеокамери та як ця система працює, дізнавалася Марія Котенко. На цьому майданчику 20 осіб чекають на іспит із водіння. Його приймає Роман Васильківський. Адміністратор попереджає про відео та фотозйомку. У відповідності до постанови 320 Кабінету міністрів України може проводитись відеофіксація вами практичного іспиту. Щоб ви переконались, що іспит складається вами без перешкод. Роман Васильківський каже, кандидати, які складатимуть до 1 січня практичний іспит водіння, можуть відмовитись від відеозйомки. За його словами, після цієї дати відеофіксація буде обов'язковою. Марія Іванчук із села Болязуби з Баразького району вперше складає іспит їзди. Всього має виконати 5 водійських завдань. Чи погоджуєтеся ви з тим, щоб під час складання вами практичного іспиту буде проводитися ця відеофіксація? Так, погоджуюсь. Без
дівчина лише здавала екзамен на майданчику, але відеореєстратор, напевно, ще не впливав на сам екзамен. Хіба що, може, давав більшої впевненості, що якщо що, то можна якось доказати, наскільки ти правильно здавав екзамен. А це складає іспит Тарас Чех. На відеофіксацію кермування тернополянин погодився. На мою думку, відеостератор встановили для того, щоб учень міг подати, наприклад, якусь скаргу, якщо він чимось не згідний. Відеостератор допоможе підтвердити, що він все правильно зробив. На період тестового режиму інформацію з відеореєстратора зберігають 10 днів, розповідає Роман Васильківський. Зберігається на сервері територіального сервісного центру. І в подальшому кандидату водії, який складав практичний іспит, в разі необхідності може, скажімо, переглянути результати цього практичного іспиту, відеофіксації і в певній мірі оскаржувати рішення нашого працівника. Якщо кандидат у водії вирішив, що було, скажімо, якесь упереджене ставлення до нього, чи не об'єктивно оцінили його навики водій. У Тернопільській області скласти іспити на водійські права можна в сервісному центрі Тернополя, Підгайців, Теребовлі, Чорткова та Кременця, розповідає Василь Барановський. Встановлено в області 5 відеофіксаторів на 5 екзаменційних автомобілів, так як в області в наявності є 5 сервісних центрів. За словами Василя Барановського, в Україні відеофіксація екзамену кермування запроваджена з 24 грудня цього року. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Bus of Heroes» – автобус героїв репрезентував у Тернополі атовець Олександр Швецов із Житомира. За його словами, проєкт полягає в організації подорожей у різні країни та до паломницького центру в Лурді у Франції для бійців російсько-української війни задля їхньої психологічної реабілітації. Олександр Швецов разом із побратимами закликали владу Тернополя долучитися до проєкту фінансово, а військових міста поїхати в подорожі. Олександр Швецов розповів, що ця ідея виникла у нього після того, як він побував у Лурді. Написав пост у Фейсбуці про те, що мрію побратимів завести туди, щоб вони побачили те, що я побачив, щоб вони відчули те, що я відчув. Буквально вже до вечора цей пост вже набрав тисячі перепостів. Я маю свій бусик, автобус. І я в пості так і написав, що нам просто потрібно, щоб його заправили, і фінансова підтримка, що нам проплатили просто готелі повз міста, яких ми будемо проїжджати. І знайшлась людина, це Юрій Кугутяк з Києва, який нам то все проплатив. І вже у травні 2018 року 20 наших побратимів з Житомирщини мандрували такими містами, як Краків, Прага, Париж, Люрт, Генуя, Сан-Ремо, Будапешт, Венеція. Ми створювали концерт спеціально для по збору коштів на поїздку 25 ветеранів і візочників, які потраплять до Португалії. Ми хотіли, щоб вони побачили, побували на березі, на краю, можна сказати, Європи і побачили океан своїми очима. З ініціатором та учасниками проєкту «Автобус героїв» зустрівся заступник міського голови Леонід Бицюра. Кореспондентам Суспільного він повідомив, що з організаторами проєкту обговорив долучення Тернопільської міськради до цієї ініціативи. За його словами, наступного року цю пропозицію мають обговорити депутати міської ради і проголосувати за неї. Один із військових учасників «Автобуса героїв» – Вадим Зябліцев із Бердичева. З вересня 2014 року до лютого 2015 року він служив на сході України в 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Каже, що під час проєкту побував у трьох поїздках. Перша була наприкінці липня цього року. Поїздка по святих місцях в Боснії, в Меджугір'я. Там піднімаються на вершину гори, моляться. Така якби теж реабілітація, відпочинок, молитви. Власне, в цій подорожі я кинув курити. Потім Сашко виставив пост, що збирає ветеранів, бажаючих поїхати в таке турне Європою, Польща, Франція та Португалія. Я поставив плюсик в коментарях, і, власне, я потрапив так в другу поїздку в Франції, в Парижі. Нас запросили до Дня Збройних Сил України на зустріч з аташе.
Ну, тобто це було в представницькому домі в Парижі. Психологічно це дуже допомагає. Дивиться на цю всю красу, якось забуваєшся про своє поранення, про якусь втому, дискомфорт. За словами Олександра Швецова, поїздка автобусом на 55 місць до Лурду з проживанням у готелях обходиться приблизно 12 тисяч євро. До Лурду учасники проєкту їздять раз на рік у травні, бо в той час туди з'їжджаються військові зі всього світу. Цього року планують туди повезти 25 матерів загиблих українських воїнів з Житомира. Окрім Тернополя, цей проєкт репрезентували сьогодні в Львові. Вчора його ж репрезентували в Рівному. За півтора роки, каже Олександр Швецов, участь у проєкті взяли понад 200 осіб. І до новин спорту. З рахунком 47-16 завершився гандбольний матч тернопільської команди «Тенео Енерго» та спортсменок з Рівного. Це п'ятий тур гандбольного чемпіонату жіночих команд вищої ліги з гандболу. На грі був Тарас Бурок. Команда господарів у фіолетовій формі. У синій команда з Рівного. Тернополянки відкрили рахунок матчу. 10 хвилин тримали перевагу 6-0. Тренери команд підсумок гри коментують так. Наймолодша команда вищої ліги – це наша. У нас діти грають 2003, 4, 5 років народження. Наше завдання – показати, що ми є. Поки ми великих завдань не ставимо, бо діти ще дуже молоді. Ну, на наступний рік, я думаю, ми будемо виглядати краще. Команда суперника дуже сильна, чемпіони неодноразові. Чемпіони неоднократні. Це молода команда, вона тільки цього року заявилася в вищу лігу. Тому це діти, в першу чергу, вони накатуються, вони готуються. Ну, але трошки їм ще зараз важко зважатися з командами, які вже є постійними учасниками вищої ліги. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, після п'яти турів тернополянки в західній групі на першому місці з активом 17 очок. Рівнянки наразі не здобули жодного балу, повідомив старший тренер команди «Тенео Енерго» Андрій Верцімага. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 19 годині. На все добре!